хочу представити вам, дорогі наші телеглядачі, нашого першого гостя. Це директор науково-виробничого підприємства «Фоліант С» Євген Прилипко. Ми вітаємо вас. Доброго дня. Отже, відомо, що ваше підприємство займається надзвичайно специфічною і сучасною літературою, дуже необхідною нашій сучасній молоді для розвитку, можна так сказати, нашої молодої держави. Декілька слів, будь ласка, розкажіть про історію вашого підприємства і чим, власне, ви зараз займаєтеся. Загалом то підприємство працює на книжковому ринку України понад 10 років і займається оптовою та роздрібною торгівлею книгою. І головне, в принципі, завдання – це якісне, високопрофесійне комплектування бібліотек, корпоративних бібліотек, підприємств, організацій, установ та бібліотек вищих та середніх спеціальних навчальних закладів. На даний час каталог підприємства налічує понад 40 тисяч найменувань, понад 100 тематичних розділів та підрозділів. Підприємство отримує щомісяця понад 500 найменувань нових книжок, і таким чином ми маємо можливість запропонувати найширший, найповніший асортимент навчальної, практичної, методичної, довідкової літератури та взагалі літератури, яка може сприяти навчанню, якісному навчанню нашої молоді. Але, наскільки нам відомо, особливість взагалі вашого підприємства – це те, чим не займаються інші такі книготорговельні підприємства, так, чи торгові точки. Тобто, все-таки, вже досить відомий ваш бренд, така торгова марка «Еліт Бізнес Букс», так? І сьогодні от представлено у нас ваша література. Що це за література і чому ви вирішили займатися саме нею? Ну, хочу нагадати або попросити вас пригадати те, що не так багато часу тому, коли загалом бізнес і ринок на Україні почав приймати цивілізовані ознаки, коли з'явилась необхідність конкурувати на зовнішніх, на внутрішніх ринках, коли маленькі спочатку підприємства почали зростати до великих підприємств і керувати ними в ручному режимі стало вже просто неможливо. З'явилися нові стратегії, нові підходи до керування і управління персоналом, нові методи і підходи до мотивації персоналу. Почали з'являтися перші книги в перекладі іноземних авторів на російську мову, які і завдання яких було і сприяти нашим підприємствам вітчизняним в цих питаннях, дуже важливих питаннях. І на цей час сформувався і продовжує динамічно розвиватися певний сегмент книжкового ринку, який, в принципі, я і ми всі умовно характеризуємо як інтелектуальна література для бізнесу. Це література, яка охоплює різноманітні сфери діяльності суб'єктів господарювання. Це і практичний маркетинг, і менеджмент, і реклама, і public relations, і психологію бізнесу, ведення переговорів. Це питання лідерства, командоутворення. Це питання роботи з персоналом, мотивації персоналу, нових підходів мотивації персоналу. Це, безумовно, це інвестиції, кредитування, фінансування, аналіз ризиків інвестиційних. Дуже широкий асортимент літератури для тих людей, які займаються або і грають, як то кажуть сьогодні, на фінансових та валютних біржах і ринках. Це для, фактично, це для трейдерів література цих ринків, електронних ринків. І, в принципі, виникла така ідея, чому б не створити відділ або магазин такої книги специфічної тут, в Черкасах. Хочу сказати, що досвіду практично на Україні не було. Це ідея виникла в 2005 році. Проаналізувавши, подивившись, ми не знайшли такого відділу чи такого магазину, в принципі, взагалі на Україні. Тому треба було для себе вирішити, наскільки це зараз потрібно для людей, наскільки це в Черкасах потрібно, особливо треба було це враховувати, наскільки будуть зацікавлені люди, наскільки це на часі взагалі. І, в принципі, ми прийняли рішення, і зараз ми бачимо, що правильно це зробили, що це все одно треба робити. Відтак був відкритий цей відділ в Черкасах. Була проведена дуже велика робота, тому що треба було зі всієї маси літератури, яка існує,
і яка з'являється на ринку, вибирати таку літературу, асортимент підібрати, працювати з таким асортиментом. Відтак... Я хочу, пане Євгене, уточнити тільки, ви відкрили свій магазин в 2005 році, в грудні, так? І це вперше на Україні сталося взагалі, от магазин такої інтелектуальної бізнесової книги? Так, ну, в принципі, ми не ставили за мету знайти, чи є взагалі на Україні десь, але не було такого в Києві. Були окремі відділи, можливо, невеличкі підборки такої літератури в інших магазинах. Але щоб професійно, якісно займатися такою літературою, треба займатися тільки нею і нічим більше. Але для того, щоб професійно і якісно займатися такою літературою, потрібно, мабуть, і самому бути фахівцем у цій справі. От, зокрема, ви якусь закінчували певну освіту? Так, я маю вищу економічну освіту, маю за спеціальністю економіка підприємства і моя спеціальність – економіст. І, значить, ваша література – це для вже дійсних і існуючих та потенційних, скажімо, бізнесменів, бізнес-вумен, наприклад, так? Так, так, звичайно, для всіх. Наталю, я перепрошую, ти не хочеш випадково стати бізнес-леді? Можливо, тоді от література якраз Євгена допоможе? Завжди мріяла, ти знаєш. До речі... І єдине, що я хотіла запитати, ось така практика, вона, в принципі, у Європі вже ж давно існує, інтелектуальна література. Чому у нас так пізно з'явилась? Як я вже казав, то потрібен був певний час для того, щоб дорости, до того, щоб ми мали можливість використовувати цю літературу на практиці. Тому що деяка література з'являлася, ну, наприклад, ось ця книга, я зараз візьму, відразу покажу. Для мене це історія, ця книга «Конкуренція» Майкла Портера. Віз особисто з Москви ще в 92-му, мабуть, році. Відверто кажучи, відкривши неї, я зрозумів, що вона не те, що не для мене, а взагалі ще не для тих людей, які з цим працюють. Ну, було багато чого незрозумілого. Тому потрібен був час. Ви пам'ятаєте ті складні часи, коли у нас були високі темпи інфляції, ми жили з незрозумілою валютою, будемо пригадаємо. Взагалі, суцільний стрес, мабуть, І взагалі було важко працювати. Тому говорити про якусь стратегію, плани розвитку, будувати плани на майбутнє, щось там удосконалювати, коли повністю нам завозили все, що потрібно і не потрібно. В магазинах було те, що зараз жахливо пригадати, що ми їли, що ми пили тоді. Ну, тоді такий час був. І тому потрібен був певний час спочатку в Росії, тепер зараз, для того, щоб фактично підприємства дозріли, доросли до такої літератури і змогли на практиці використовувати цю літературу. Ну, як ви сказали, ви вже зрозуміли, що це на часі. Так, ця література вже все-таки доросли, мабуть, і наші молоді бізнесмени, і до того, щоб керуватися саме такою літературою і грамотно будувати свій бізнес. І тим більше на допомогу їм приходять от автори, я дивлюся, це найуспішніші бізнесмени світового рівня, так, які мають певні такі корпорації великі свої, да, і які діляться своїм досвідом, так? Так, я хочу ще додати, що фактично не тільки підприємства доросли. Я хочу підкреслити, що у них, напевне, зараз немає іншого виходу. Якщо ми кажемо, що ми прагнемо і ми, мабуть, вступимо так в світову організацію торгівлі, то треба зрозуміти, що ми відкриваємо для себе зовнішні ринки, дуже багато ринків, але ми їх відкриваємо тільки для якісної продукції, для якісних товарів і для якісних послуг. З іншого боку, ми відкриваємо фактично без обмежень для потужних іноземних корпорацій з багаторічним досвідом, зі своїми стратегіями, тактикою розвитку, тактикою конкуренції. Відкриваємо власні ринки. І тут треба дуже обережно до цього підходити і враховувати, що нам прийдеться з ними конкурувати. І конкурувати досить в таких сутужних умовах, тому що часу нам на це, скажімо так, щоб пристосуватися, буде дуже мало. І треба враховувати те, що економіка в цілому – це все ж таки наука, як будь-яка інша наука, як будь-яка інша суспільна наука. І відноситься до неї треба з повагою. Тому що вона динамічно дуже змінюється. Нові підходи, нові методи як управління, так і аналізу і прийняття рішень. І тому іноді навіть ця наука використовує інші галузі, ту філософію, психологію. І іноземні компанії та корпорації використовують і вкладають дуже великі кошти для того, щоб дослідити ці процеси, для того, щоб знайти нові підходи, методи, нові рішення, і, здавалося б, дуже звичайних проблем, які зараз у нас існують теж. І тому треба враховувати це і зараз вже починати користуватися такою літературою. І хочу застерегти навіть
і попередити, що нам не вдасться уникнути певних кризових явищ, як на окремих підприємствах, так і в цілих сегментах економіки, на жаль. Але ми повинні, використовуючи цей досвід, досвід таких корпорацій провідних, зменшити цей ризик, зменшити той час на адаптацію, підготуватись до того, що нас чекає. Це ви вже нам як фахівець говорите, який вивчив цю літературу, все так, і ви вже знаєте досвід цих всіх світових корпорацій. Тому, Євгене, зараз ми хочемо нашим телеглядачам показати все-таки невеличкий сюжет, де ви представлені на різних книжкових форумах, і потім ми поговоримо далі про користь і практичне застосування такої літератури. Добре, будь ласка. Будь ласка, ми просимо сюжет. З метою популяризації ділової книги, донесення інформації про наявність та асортимент до сучасних ділових людей, підприємство «Фоліант» проводить активну рекламно-виставкову діяльність. Бере участь у з'їздах, виставках, форумах, конференціях, адже тільки таким чином, фактично демонструючи ці унікальні, корисні та цікаві видання, можна зацікавити та переконати людей у тому, що вони їм потрібні. Жодна реклама чи акція не замінить враження людини від того, що вона побачить на власні очі та коли потримає книгу в своїх руках. Разом із делегацією від регіонального відділення Українського союзу промисловців та підприємців у Черкаській області підприємство брало участь в 11-му позачерговому з'їзді ОСПП, який проходив 7 липня 2006 року в Києві у Палаці «Україна». Це було єдине книготорговельне підприємство зі всієї України, яке організувало виставку-продаж ділової книги. У форумі взяли участь понад 3 тисячі учасників та гостей зі всієї України. Участь у цьому заході, а саме зацікавленість учасників, їх ентузіазм, захоплення та позитивні емоції підтвердили своєчасність та правильність обраного напрямку діяльності. За декілька годин були продані десятки книг, які охоплюють різноманітні сфери діяльності людини та суб'єктів господарювання. Підприємство «Фоліант» стало учасником Черкаського інвестиційного форуму, який проходив в Палаці «Дружба народів». Унікальні та корисні видання були достойно оцінені учасниками та гостями форуму. З'явилися нові ділові пропозиції та клієнти, як у Черкаській області, так і далеко за її межами. Підприємство продовжує активну співпрацю з ОСПП, Черкаською торговою промисловою палатою, з провідними вищими навчальними закладами та комерційними підприємствами. Організовує акції та виставки як в навчальних закладах, так і в торгівельних центрах та супермаркетах. Відтак, торгова марка «Еліт Бізнес Букс» вже досить відома як на Черкащині, так і за її межами. Нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 33-04-39. І, пане Євген, відразу виникло запитання. У сюжеті прозвучало, що ви співпрацюєте із Черкаською торгово-промисловою палатою. У чому полягає суть вашої співпраці? Ми намагаємося приймати участь у всіх заходах, які організовує Черкаська торгово-промислова палата. Це і з'їзди, форуми, конференції, виставки. Ну, якщо це, звичайно, стосується підприємців чи бізнесу загалом. І в планах є створення постійно діючої виставки книг самої торгово-промислової палати Черкас і навіть інших регіонів. Були такі домовленості, щоб можна було зробити постійно діючу виставку таких книг. В планах проведення, наприклад, семінарів для керівників підприємств, які є членами торгово-промислової палати, безкоштовних семінарів, з питання впровадження на підприємствах корпоративної бібліотеки і створення таких корпоративних бібліотек. До речі, хочу сказати декілька слів про книги, про ті, які тут представлені. До речі, так, ми хотіли попросити, щоб ви представили вашу літературу. Загалом авторами більшості цих видань є провідні бізнесмени, економісти, фінансісти, бізнес-тренери – це керівники найвищої управлінської ланки відомих корпорацій міжнародних, це науковці найвідоміших світових вузів та навчальних закладів. Ви тут ця література охоплює різні, як я казав, сфери діяльності суб'єктів господарювання. Тут ви знайдете книги Дональда Трампа, Майкла Портера, Біла Гейтса, Дональда Трампа, і, можливо, вже казав,
Тома Пітерса, Стівена Кові. Якщо для політиків дуже цікаві будуть книги, ось там, якщо ви помітно, книга Біла Клінтона «Моя життя» і Мадлен Олбрайт, Маргарет Тетчер і таке інше. Це суто автобіографія, скажімо, так, Біла Клінтона. Автобіографія «Моє життя». Політики діляться своїм досвідом. Так, своїм досвідом, так. Унікальний досвід. Пане Ігор, наскільки користується попитом ця література, принаймні в Черкасах? Ну, важко сказати, але цей попит, він з кожним днем, він збільшується, і ми отримуємо від такої співпраці задоволення. Тому що люди, коли знаходять, звертаються і бачать таку літературу, ми чуємо масу компліментів і таких ось навіть емоцій позитивних. І дуже приємно, що ми це робимо, і люди вдячні, що ми таке зробили. У вас вже є певне коло ваших клієнтів, скажімо, бізнесменів, підприємців, які постійно є шанувальниками вашої книги, і вона їм допомагає в діяльності? Так, є і бізнесмени, і підприємці, але я хочу підкреслити, в нас існує дисконтна система знижок для постійних клієнтів, накопичувальна система знижок, і багато хто вже має такі дисконтні картки тут, в Черкасах. Але хочу підкреслити, що це не тільки керівники, наприклад, підприємств. Дуже багато людей, і мені це дуже приємно, це фактично самі співробітники, це фахівці, це спеціалісти і керівники структурних підрозділів підприємств. І мені дуже приємно, але іноді і дивує, як ці люди, вони приходять від зарплати до зарплати і купують за свої кошти цю літературу. Хоча, на моє переконання, саме керівники підприємств, саме власники підприємств повинні заохочувати цих людей для того, щоб вони підвищували свій фаховий рівень, свою кваліфікацію, сприяти тому, щоб вони це робили, і допомагати їм в цьому. Пане Євгене, я перепрошую, очевидно, наші глядачі хочуть вже підвищити свій фаховий рівень, тому що в нас є дзвіночок в студію. Пані Світлано, ми вас слухаємо. Алло. Алло, добрий день. Добрий день. Хочу привітати вас, Наталю, Євгена. Дуже приємно бачити, що все-таки у нас в Черкасах піднімаються проблеми інтелекту, виховання інтелекту. Ну і, звичайно, приємно бачити таку велику кількість книжок. Тому що, дійсно, реалії життя такі, що бачиш речі, але, на жаль, що до ідей руки не доходять. Тому я хочу подякувати, Євген. А питання таке. Хотіла б знати, яким чином ви будете організовувати середовище спілкування для підприємців, можливо, в Черкасах? Що нового ви можете запропонувати не лише як, скажімо, продавець, а й як організатор такої інтелектуальної діяльності? Дякую. Дякую за запитання. Мені здається, що пані Світлана, очевидно, є однією з авторок цих книг, так? Тому що, здається, я впізнала цей голос, і дуже приємно. Отже, ми щойно хотіли якраз поговорити про плани, тобто якраз вчасне таке запитання. Як ви хочете організувати спілкування бізнесменів, підприємців навколо, скажімо, такої літератури? Вдячний, безумовно, за це запитання, пані Світлана. І хочу продемонструвати видання, яке ми видали наприкінці 2006 року. Це саме «Управління фінансовою санацією підприємства». Це книга, авторкою якої є якраз Світлана Благодітєлєва-Вовк. І хочу сказати, може статися так, що саме санація і управління фінансовою санацією підприємства стане такою дуже актуальною темою в найближчому майбутньому. Тому що санація – це і є оздоровлення підприємства, вихід із кризису. Тому, якщо постає питання подальшої роботи і як форми співпраці з підприємцями, взагалі діловими людьми, то, звичайно, треба шукати нові форми співпраці. І треба розуміти, що в світі найрентабельніша в світі форма вкладення капіталу – це підвищення кваліфікації співробітників фірми. І це є закон, це є правило. І відтак треба організувати таку роботу. І є така ідея – створення інтелектуального бізнес-центру. Складовими, і до цієї ідеї підштовхує сама зараз робота, тому що кількість клієнтів збільшується, кількість книг, асортимент збільшується.
Тобто потрібно, по-перше, потрібно великий просторий торгівельний зал для зручного, якісного подання цієї літератури клієнтам. Тобто розміщення цих книг, розміщення, так. Відповідно, повинно бути розміщення, щоб наповнити цей зал усім можливим асортиментом, всім, що з'являється на українському ринку. Для того, щоб клієнти могли зручно переглянути, поспілкуватися, обговорити ці чи інші ідеї, які піднімаються в цих книжках. Другий елемент – це створення на базі цього центру інтелектуального бізнес-клубу з класичною клубною системою побудовою, тому що постійні клієнти, які у нас є вже зараз, у них є така дуже тонка потреба спілкування, обговорення тих ідей, того, що вони пізнали з цих книг, того, що вони почули. Вони приходять посперечатися. Так, вони, щодо вас і все якщо, це обговорюють, якщо так? Якщо так, буває, що вони стикаються і разом приходять, і це буває випадково, звичайно, але все одно там 20-30 секунд у них виникає така розмова, і мені дуже приємно спостерігати за цим. Я розумію, що є така потреба, то треба надати їм таку можливість в зручній, спокійній обстановці поговорити, поспілкуватись, переглянути книги, щоб це був круг зацікавлених людей, не просто випадкових людей, а тих, хто дійсно читає, цікавляться цією літературою. Для цього потрібен такий бізнес-клуб на базі цього центру. На яких умовах можна стати членом клубу? Ну, умови звичайні. Якщо я кажу, що це звичайна система і стратегія побудови, клубна система, так, то це клуб. Так, як вона існує в усьому світі, в усьому світі, так. Тобто це внески, це внески, картки, це клубні картки, це певні послуги, які надаються за ці внески і таке інше. І хочу відразу сказати, що ідея, вона не нова. І багато людей відразу можуть пригадати різні там варіанти клубів, коли там тільки дуже, як то кажуть, достойні люди туди потрапляють і все. Ні, ідея тут не така. Якщо людина дійсно молода, вона прагне успіху, вона читає, вона хоче спілкуватися, вона потрапить до цього клубу. Тобто ідея все-таки, що люди мають бути інтелектуальні, дійсно глибокі, да, з глибоким мисленням, місці, а не це на першому місці. Вони тусовки повинні, такі звичайні. Так, да, вони повинні приймати активну участь, вони повинні читати, вони зрештою повинні купувати таку літературу. Ну і взагалі цікавитись такою літературою, тому що фактично їм тоді немає про що балакати між собою, якщо вони не є такими людьми. Пане Євгене, до нас ще є один дзвіночок в студію, і телефонує ваш тезка Євген з Черкас. Ми вас слухаємо. На жаль, зірвався дзвіночок, не дочекався нас. І от хотілося б все-таки вже так на завершення нашої розмови, підсумовуючи, запитати, чи є у вас в планах, скажімо, займатися чи сприяти видавництву такої літератури українською мовою, тому що, наскільки ми зараз бачимо, поки що це переклади російською мовою, хоча вони дуже необхідні, але от які у вас плани на майбутнє, таке традиційне запитання? Плани можуть бути, але це проблема, ви знаєте, книговидання і книгорозповсюдження взагалі, і української книжки. Тому для цього потрібна ціла передача, щоб обговорити всі ці проблеми. Ну, я думаю, ми можемо ще зустрітися будь ласка, з вами. Я готовий про це поговорити, своє бачення, чому так сталося, чому в такому стані знаходиться українська книжка, і чому, наприклад, ну це практично зараз неможливо. Це звичайні проблеми, економічні проблеми і механізми. Тобто це попит і пропозиція. Якщо колись буде попит україномовних книжок достатній для того, щоб видавати такі книжки. Ну, наприклад, якщо ми кажемо про Дональда Трампа, ось його трилогія. Треба зрозуміти, що для того, щоб придбати права на видання цих книжок, треба заплатити дуже великі кошти. А відтак наклад цих видань повинен бути відповідний. Якщо ми кажемо про російську книгу на російській мові, то якщо в Росії вони друкуються для всього пострадянського простору. І відтак наклади 20-30 тисяч екземплярів, і вони виходять два рази на рік і додруковуються ще. Якщо ми видаємо цю книжку і перекладаємо на українській мові, то будемо так відверто казати, не торкаючись проблем української мови, це для половини України. Так, тому що інша половина читає російською мовою, на жаль. Тобто, і відтак вартість такої книги, наприклад, була б, якщо б навіть хтось за це і взявся, вона була б незрівнянно висока, і вона, ну, взагалі, зараз вона не дуже дешева.
Але якщо взяти надрукувати українською мовою, то це буде дуже дорого. Сьогодні зручніше з Росії, так? Безумовно. Ну, постає питання, якщо такої літератури немає українською мовою, то що ж її не читати і не користуватися? Ні, треба використовувати все одно. На жаль, і можливо, колись так станеться, що ми будемо так робити. Є інші варіанти, наприклад, друкувати все ж таки російською мовою і паралельно, вже якщо права куплені, видавати українською мовою, невеличким накладом, так, вже начебто перекладати, правда, витрати на переклад будуть українською мовою, але це можна робити. Але з іншого боку, якраз ваша така література, вона може піднімати і престиж української мови, тому що коли все-таки бізнес-еліту залучати до такої літератури українською мовою, все-таки поступово буде формуватися і свідомість, і мислення більше українською мовою, і якби престиж самої нації, мабуть. От, тому що, ну, мабуть, кажуть, треба трошечки підніматися от, до інтелектуального рівня, так? Звичайно, так. І якщо б так сталося, але ж я кажу, це звичайні економічні проблеми. Треба не забувати, що книжковий ринок – це такий же самий ринок, як і будь-який інший. Якщо ми кажемо, що на інших ринках діють ринкові механізми, ринкові важелі, то так само і на цьому ринку. Це звичайно. Тобто, якщо є попит, буде і пропозиція. Якщо буде попит, будуть люди, які будуть вкладати, інвестувати кошти в ці видання. Ну і наскільки я знаю, взагалі ви зараз загорілися ще такою ідеєю все-таки створення певного центру чи дому, можливо, української книги. Буквально наостанок два слова про цю ідею. Так, є така ідея. І ця ідея виникла так, можливо, місяці 2-3 тому. Але це теж питання фінансування. І є така мрія, дійсно, відкрити центр української або будинок української книги. І зібрати, і в цьому будинку повинна бути тільки українська книга, тільки на українській, не тільки на українській мові, а тільки українських авторів, яка видається тут на Україні. Тому що зараз, ви ж знаєте, ви можете це побачити в магазинах, на ринках, в основному це російська книга і на російській мові. Тому треба цю книгу українську зробити перш за все доступною для людей. І цей проєкт, він все український. Це проєкт Національної спілки так, письменників це України? Проєкт, да, майбутній Національної спілки письменників України. І я сподіваюся, що він буде реалізований. І сподіваюся, що буде реалізований саме мною. Саме вами і в Черкасах, і в Черкасах розпочнеться саме в Черкасах. Я надіюся, я сподіваюся, що так воно буде. А потім буде рухатися в інші регіони. Але це повинен бути дуже професійний підхід, дуже кваліфікований, з використанням сучасних, як я кажу, моделей, методів управління, організації, бізнес-плану, структури і так далі. Ну що ж, Євгене, ми дуже дякуємо вам за те, що ви завітали до нас сьогодні в студію. На жаль, можливо, не всі дотелефонувалися, хто хотів, там дзвіночки зривалися, але я думаю, що люди, які зацікавилися, обов'язково тепер мають змогу вас розшукати в Черкасах, розпочати з вами співпрацю і врешті-решт створити такий інтелектуальний бізнес-центр, щоб, скажімо, росла наша бізнес-еліта і культура взагалі в економіці, і відтак процвітала і наша Черкащина, і наша Україна. Тому ми вам дякуємо за участь у нашій Наталі. Програмі. А вам